Вівторок, 31 жовтня, 1342-й день анексії Криму. Час новин на АТР, в студії Маргарита Потапова. Чеченського добровольця, народного героя України Аміну Окуєву вбили. Куля з автомата Калашникова влучила їй у голову. Автомобіль розстріляли з кущів біля селища Гливаха. Від отриманих поранень вона одразу померла. Чоловік Аміни Окуєвої Адам Осмаєв шпиталізований. Трагедія сталася напередодні. Поліція кваліфікувала розстріл чеченського подружжя як замовне вбивство. Про обставини замаху на Аміну Окуєву детальніше в сюжеті. Перші постріли в селищі Гливаха почула чергова на залізничному переїзді. Пані Валентина каже, на роботу заступила о 8 вечора і вже через півгодини пролунали постріли. Сильный грохот слышала, вот сильный такой удар. Что я была на балконе, и вот это оно так взорвалось, вроде бы такой сильный грохот. Как раз поезда не было в это время. Аміна Окуєва та Адам Осмаєв їхали в автомобілі. Вони поверталися у власний будинок під Києвом, коли по них відкрили вогонь. Кілери влаштували для подружжя засідку, стріляли з кущів біля залізничного переїзду. За кермом автомобіля був Адам Осмаєв. Його дружина Аміна Окуєва сиділа поруч на пасажирському місці. Її вбили пострілом в голову. Адама з осколковим пораненням в ногу доправили до лікарні та прооперували. Зараз його життю нічого не загрожує. Все разлеталось вокруг меня и попало в голову. Я сколько мог проехал, еще машина тоже, когда двигатель попали, что не знаю, остановилась. Я ее пытался оказать первую помощь там. Ну, ей в голову попали. Так что. За 200 метрів від місця трагедії виставили кордон поліції, журналістів туди не пустили. Правоохоронці наразі не встановили винних у вбивстві Аміни Окуєвої. Їх шукають у Києві та області, оголосили план перехоплення. Хто злочинці, поки що не знаємо, але над цим працюємо. План перехоплення відповідно. Всі прилеглі області зараз працюють на встановлення і затримання злочинців. В автомобіль випустили кілька куль, заявив прокурор Київської області Дмитро Чібісов. Тривають слідчі дії, тому подробиці правоохоронці замовчують і навіть не розголошують попередньої версії вбивства. Можу сказати, що це була не одна куля. Опрацьовуються всі можливі наявні докази, зокрема застосовуються технічні засоби для фіксації виявлення. Які версії наразі розглядаються? Їх декілька, на жаль, я зараз повідомити вам не можу. Окуєва та Осмаєв брали участь у Революції Гідності та у війні на Донбасі у складі батальйону «Київ-2». Підтримували торговельну блокаду Криму. Це був вже другий напад на подружжя. 1 червня у Києві на Подолі з Окуєвою та Осмаєвим домовився зустрітися чоловік, який представився французьким журналістом. В ході розмови в автомобілі зловмисник вистрелив в Адама. У відповідь Аміна вихопила свій пістолет Макарова і зробила кілька пострілів. Після цього подружжя тривалий час було під охороною ДСО, але незадовго до нинішнього нападу її зняли. Ельвіна Сеїдбулаєва, Дарина Іванютенко, Іслам Пінка, Заман, АТР. На якому етапі слідство, дізнаємось у нашого кореспондента. Віктор Пономарьов зараз знаходиться на місці, де сталася трагедія. Він з нами на прямому зв'язку. Вікторе, чи чуєш ти нас? І скажи, які нові подробиці тобі вдалося дізнатись? Власне, зараз ми перебуваємо на місці події, де вчора було розстріляно Аміну Окуєву. От, власне, зараз поліція близько півгодини тому зняла очеплення, і ми змогли безперешкодно сюди потрапити. А в ЗМІ з посиланням на МВС говорять, що розстрілювали з автомату Калашникова. Власне, нам вдалося знайти одну із гільз. Прошу зараз її показати. Як стало відомо, близько 10 куль потрапили в автомобіль, з них близько 6 потрапили у Аміну Окуєву. Але обласна поліція, яка розслідує цю справу, вона не підтверджує цю інформацію. Прошу пряму мову. Повірте, жодної офіційної інформації ми ще не надаємо. Не кількість куль, скільки потрапило не в одного пасажира, не кількість куль, скільки потрапило в іншого пасажира, а також кількість куль, скільки потрапило безпосередньо в автомобіль, в якому вони їхали. А власне біля залізничного переїзду, тут поруч залізничний переїзд, біля якого сталася ця
відбулася стрілянина. Там є камери спостереження, які, можливо, можуть допомогти слідству і зрозуміти, в якому напрямку їхали вбивці, звідки вони приїхали, але цю інформацію правоохоронці також не розголошують і в найближчі дні обіцяють дати вже офіційну інформацію. Також, як відомо, з вчорашнього вечора запроваджено план перехоплення Сирену. Він діє і досі. Розповсюджується він виключно на Київську область і скасовувати його не збираються. І розширювати територію цього плану також не збираються. Прошу пряму мову. Він введений по Васильківському району і найближчих регіонах, які межують з Васильківським районом. Він до цього часу триває, його результати теж узагальнюються і поки що ми їх не розголошуємо. Власне, тут біля цієї лісосмуги знаходиться декілька підприємств, близько в 100 метрах. Мабуть, на це розраховували вбивці, тому що тут не було свідків. І наразі ми продовжуємо залишатися тут, розкажемо більше в наступних випусках. Дякую. Це був Віктор Пономарьов. Він розповів, що наразі на місці вбивства Аміни Окуєвої досі працюють слідчі. Територія навколо оточена поліцейськими. І біля залізничного переїзду також є камери спостереження, які могли зафіксувати момент цієї трагедії. Дії російських спецслужб або помста Адаму за те, що він пішов проти Рамзана Кадирова і його оточення. Такі основні версії убивства Аміни Окуєвої розглядають правоохоронці. Проте не відкидають і інші мотиви вбивства. Це повідомив радник голови МВС Зорян Шкіряк. Напад і обстріл був здійснений з автоматичної зброї калібром 5,45, наскільки мені відомо. Тобто, скорше за все, це автомат Калашникова. І ймовірніше всього вбивць було двоє. Один наводив, керував, координував, другий здійснював безпосередній обстріл. Російський слід у вбивстві Аміни Окуєвої вбачає секретар РНБО Олександр Турчинов. За його словами, Кремль, продовжуючи агресію на українському сході, розгорнув терор і в глибокому тилу. Це виклик для України, і її відповідь має бути жорсткою та адекватною, наголосив Олександр Турчинов. Сьогодні ми втратили Аміну Окуєву, яка стала справжнім героєм чеченського і українського народу. Для кожного патріота України вона стала рідною сестрою, і ворог повинен відповісти за вбивство нашої сестри. Аміна Окуєва співпрацювала з нашим телеканалом. Вона готувала до першого ефіру свою авторську програму та мала великі плани в журналістиці. Сьогодні телеканал АТР покаже першу і останню програму «Герої Кавказу» Аміни Окуєвої. Вона вийде в ефір о 22:15. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сегодня мы начинаем для вас цикл программ о современных героях Кавказа и об истории Северного Кавказа. Негода і надалі скаженіє в Україні. Від ранку без струму вже залишилася майже сотня населених пунктів у 7 областях. Шквальний вітер порвав лінії електропередач. Такі дані оприлюднили у ДСНС. Напередодні через рвучкий вітер, зливу і мокрий сніг на заході України повалило дерева. Одне з них на Прикарпатті травмувало 8-річного хлопчика. З численними переломами його шпиталізували. Колишній керівник президентської кампанії Дональда Трампа, політтехнолог Пол Манафорт та його партнер Річард Гейтс не визнають себе винними. Про це вони заявили під час першого судового засідання у відповідній справі. Наразі Манафорта відправили під домашній арешт під заставу у $10 мільйонів. У Гейтса сума застави вдвічі менша. Якщо їхню вину доведуть, їм загрожуватиме до 80 років позбавлення волі. Напередодні їм обом висунули звинувачення за
12 пунктами. Це змова проти Сполучених Штатів, відмивання грошей, несплата податків, шахрайські дії та робота лобістом іноземної установи без реєстрації. Манафорт є центральною фігурою в розслідуванні спеціального прокурора Роберта Мюллера про можливу змову Дональда Трампа з Кремлем. І зв'язок з проросійським президентом, втікачем Януковичем, є одним із ключових у цих звинуваченнях. Пол Манафорт консультував його на виборах, отримував за це мільйонні гонорари і не декларував їх у США. Кримсько-татарські жінки і героїні. Конференція з такою назвою пройшла в Стамбулі. Її учасники говорили про кримсько-татарських жінок, які зіграли важливу роль в житті народу протягом останніх 100 років. Обговорювали і нинішню ситуацію на окупованому півострові. Детальніше в сюжеті. Завдяки мудрості і силі жінок кримсько-татарський народ зміг вистояти і подолати біди, так вважає голова фонду «Емель» Зафер Каратай. На сьогодні є випадки, коли жінок намагаються відсунути на другий або третій план. Я можу з упевненістю сказати, що якби не зусилля жінок кримсько-татарського народу, ми не змогли б повернутися на нашу батьківщину до Криму з місць депортації. Про роль жінок в історії кримсько-татарського народу говорили на конференції в Стамбулі. Одна з героїнь – дочка Ісмаїла Гаспринського Шефіка. Вона продовжила справу батька, займалася просвітницькою діяльністю, видавала перший кримсько-татарський жіночий журнал «Алімі Нісван». Ще одна героїня – відома просвітителька Сефія Незетлі. Все життя вона присвятила навчанню дітей і дорослих. Ці та багато інших імен не повинні бути забуті, впевнені організатори конференції. Важливо, щоб ми пам'ятали, ким ми є. Потрібно розповідати і вчити цьому тих, хто не знає. А тим, хто знає, це нагадування про те, що ми повинні робити для майбутнього свого народу. Говорили на конференції про нинішню ситуацію в Криму, про утиски прав кримсько-татарського народу після окупації півострова Росією. Щодня в Криму проводять обшуки. Це робиться для того, щоб викликати реакцію кримських татар і потім виставити їх терористами. Ми не повинні припиняти нашу допомогу співвітчизникам у Криму через те, що Росія анексувала Крим. На конференцію з Криму приїхала редактор газети «Яни Дунья» Зера Бікірова. Вона переконана, вкрай важливо розповідати представникам кримсько-татарської діаспори про Крим і його історію, аби вони не забували свого коріння. Перебуваючи в Криму, ми знаємо, що у нас є діаспора, завдяки якій ми відчуваємо себе сильними. Це діаспора в Туреччині, Болгарії, Румунії. Хотілося, щоб ця наша підтримка була ще міцнішою. Організатор конференції Фонд дослідження тюркського світу регулярно проводить подібні заходи, присвячені проблемам тюркських народів. Їх метою є просвітництво людей на актуальні теми народів-побратимів. Еміне Халіл, Владлен Мельников, Заман, АТР, Стамбул. Один поранений за минулу добу, звітують у штабі АТО. І це при тому, що на лінії розмежування ворожа активність трохи зменшилась. Та все ж Авдіївська промзона та українські позиції у Пісках не мали спокою. Терористи їх обстрілювали із протитанкових гранатометів. На Луганщині вибухали 122-мм міни, а на Маріупольському напрямку ворог зав'язав бій і застосував великокаліберні кулемети. Українські воїни теж відповідали вогнем. У результаті цього протистояння отримав поранення один український захисник. Зараз постраждалий перебуває у медичному закладі. Стан його здоров'я оцінюється як задовільний. Найбільший за 10 років військовий оборонний комплекс збудували в Естонії. Він призначений для перебування вояків НАТО. Нова база коштувала тамтешньому уряду 43 мільйони євро і включає 3 казарми, навчальні корпуси та допоміжні будівлі. Передбачається, що на базі перебуватимуть військові 1-ї піхотної бригади Естонії та 1200 вояків із Франції та Великої Британії. І це все, що встигаємо вам розповісти на цю годину. Наступний випуск «Зама» не пропустіть вже менш ніж за годину. Залишайтеся з АТР.